трансляцію на Фейсбуці. Угу. І ми всіх дуже раді бачити. Елейн, ми раді, що ви з нами. Тобто ви, я так сподіваюся, вже добре себе почуваєтесь і в такому гарному настрої. Я дуже рада бачити вашу посмішку вчора і сьогодні. І ми можемо розпочинати наш новий вебінар. У нас є маса запитань до вас і сподіваємось і впевнені, що отримаємо дуже ґрунтовні відповіді на кожне запитання. Дякую. Greetings, everyone. We are happy to see everyone here. Hello, Elaine. We hope that you feel great. We see you smiling and we see you that you're in good spirits. We have quite a lot of questions for today to discuss, so we think that we can start our session. Okay. And I'd like to just say welcome to everyone who is here in person and who are listening on Facebook Live. Єлень, щиро вітаю усіх, хто сьогодні присутній особисто або хто дивиться цю трансляцію. And I would like to start out by introducing Natalia, who goes by Natasha. And also I want to introduce Matea at the same time because they're connected. And if you could say, Natalia, a little bit about how you're connected and how you're helping us today and your connection with the educational system. Лейн хотіла би надати кілька слів мені та Матеї для того, щоб ми представилися, оскільки ми пов'язані з однією організацією, це Корпус миру США в Україні. Мене звати Наталя, я координую проект молодіжного розвитку, працюю з волонтерами, які займаються неформальною освітою, допомагають українським освітянам та молодіжним працівникам. І Матео була однією з таких волонтерок кілька років тому. Вона працювала в громаді в Україні і працювала з молоддю в школі, підтримувала освітян, своїх колег і зараз продовжує підтримувати Україну. Okay, thank you so much for introducing yourselves. Did you also tell them that you both have taken the C Learning program? Because that might be a wonderful thing for them to know before we met. Ілейн просить, щоб я трошки розповіла про C Learning Program, про програму соціально-емоційного навчання. Дійсно, ця програма допомогла і мені в свій час краще зрозуміти цей компонент в освіті. І за власне, вищу освіту я освітянка, педагог, і кілька років тому буквально побачила цей курс онлайн, пройшла його і дуже з цього радію, тому що дійсно допоміг мені зрозуміти краще механізми взаємодії освітян і учнів, і також в моїй роботі, і дуже радила його всім. Цей курс був англійською мовою на той час, 2 роки тому, але от зараз я побачила, що він був перекладений українською мовою. І дійсно, мені здається, що для кожного педагога в Україні, для кожного, хто займається формальною і неформальною освітою, це дуже такий помічний, важливий курс. Тому дуже всім раджу ці ресурси. Okay. So now we'd like to start like we do every time that we meet with just a moment of silence for people to possibly call in a resource, to ground themselves, or to make an intention for our time together. Кожного разу, коли ми зустрічаємося, ми пропонуємо зробити таку хвилинку тиші для того, щоб трошки заземлитися, заспокоїтися, зібратися з думками і, власне, оцінити цю можливість бути всім разом.
And so now I'd like to call you back. And Anna, you have the questions for us today. Добре, зараз ми всі повертаємося. І ми знаємо, що в Анни сьогодні є для нас запитання. Запитання, про яке ми говорили вчора, так? These are the questions that we discussed yesterday, correct? Або я пропоную, бо до нас сьогодні доєднались нові гості, і як я пропоную, можливо, люди прийшли зі своїми запитаннями запитати. Ви не проти? We also have new guests, new visitors today, so maybe they have some new questions for us. Добре, друзі, якщо у вас є запитання до наших терапевтів, ви можете, власне, зараз подумати і сказати, задати їх в прямому етері або написати їх в нашому чаті і отримати відповідь від найфаховіших спеціалістів світового рівня. So, dear friends, if you have questions to our experts, please feel free to write them in chat or tell these questions, and we will get the answers from our experts. And I think also people can put questions in the Facebook Live that we can also look at to answer questions as well. І ви також можете записати свої питання в коментарях до трансляції на Фейсбуку, і ми теж будемо на них відповідати. Добре. Ой, пані Наталя, я вас дуже рада бачити. І я бачу, що у вас є запитання. Добре, пані Наталя? We are really happy to see Natalia here, and we think that she has questions to us. Та, Наталя, ви можете вімкнути мікрофон і задати його голосом. Добрий день. Я приєдналася вперше, бо так у нас трошки було, в ці часи трошки шумно було, да? А сьогодні тиша, то приєдналася. Але, знаєте, стресу, та кого не зустрічаю, все-таки багато пройшло часу. Сен практики, наприклад, мені особисто практики вдячності допомагають і все. Але стрес, він є і серед вчителів, і все одно пройде час, 2-3 тижні, хай місяць, я не знаю. Але нам все одно прийдеться виходити до дітей, а вчителі, не знаю, треба спочатку це все з вчителями якось проводити обов'язково, тому що вчителі в кризовому стані так само знаходяться і в стресі, правда ж? Наталя, для того, щоб дітей виводити, треба бути самому в ресурсному стані. І я наскільки в житті оптимістка, але знаєте, коли Наталю, вибачте, Наталю, будь ласка, ви робіть паузи, бо Наталя має перекладати. Добре? So Natalia joined us for the first time today because previously it was quite loud in the community, and today she finally has the opportunity to join us. And she says that there is a lot of stress, especially for the teachers also, and she appreciates the gratefulness practices, and she practices a lot of the exercises that she learned, but she also understands that very, very soon their teachers will need to resume their teaching online, probably, maybe offline, and they need a lot of help preparing and a lot of help supporting the students because they also experience huge stress right now. Absolutely, and we were talking before we started the session today about just the appreciation to teachers. In that, teachers are not only going through their own experience with the war, but they also care so much about their students, and not knowing what's happened to some of their students, and the students that are coming back, not necessarily knowing all that they've experienced. And so maybe today we can talk a little bit about how to help the children as they come back into school online. Так, Елейн визнає, що ми всі надзвичайно вдячні вчителям, педагогам, освітянам за їхню роботу. Ви всі зараз переживаєте не тільки власний особистий стрес, але ще і хвилюєтеся за учнів і за освітній процес.
І ми всі дуже хочемо допомогти вам в тому, щоб підтримати учнів і знайти найкращі практики для того, щоб їх уберегти, для того, щоб їх підтримати в цих стресових ситуаціях. So as we know, when we talk about the stress, is that when the children come back to school, they may be under great stress, and it's hard to learn new information if we're in that high zone or that low zone that we've spoken about over the last couple weeks. Коли учні повернуться до навчання, ми розуміємо, що в них буде надзвичайно багато стресу, і через нові знання також, і через взагалі ситуацію, яка відбувається навколо них. І ми розуміємо, що їм буде надзвичайно важко, набагато важче навчатися через ті високі і низькі зони, так, які ми обговорювали минулі рази. І дійсно це буде така великим викликом для нас усіх. And I'm going to ask Anna a question now, because she said this a couple of days ago, that when children resume school, how important it was for them to maybe cultivate their resources as they start back to school. And want to know if Anna wants to say something about that. I thought that was pretty wise when she said that a few days ago. Лейн згадала, що кілька днів тому Анна поділилася тим, що от учням важливо розуміти свої ресурси, коли вони повернуться до навчання, перерахувати їх, усвідомити свої ресурси, помічні якісь речі. І, можливо, Анна хотіла би щось додати з цього приводу. Якщо це про ту нашу розмову, я запропонувала провести перший урок ресурсу. Як ми зазвичай проводимо урок миру. Це може бути урок, на якому ви з дітьми подумаєте пофантазуєте про те, яке майбутнє нас чекає, що у кожного і кожної з нас є зараз, і як ми можемо йти далі для того, що я можу зробити для своєї країни, для світу, яке майбутнє мене чекає, спробувати знайти ось ці точки, такі точкові якісь речі, про які дитина може думками цеплятись для того, щоб вистраювати своє майбутнє. Можливо, там ввечері зателефонувати бабусі, в неділю піти до церкви або там з матусею до магазину, літом поїхати там, можливо, на море або на дачу, або там, наприклад, восени купити з батьками собаку, щось таке. Ну, якісь такі маленькі речі, які можуть дати ресурс дитині для того, щоб вона в своїх думках спланувала своє майбутнє і таким чином заземлилась і починала бути далі. І взагалі намалювати ось це своє майбутнє, яке вони потім можуть десь навіть або в класі розмістити, або тримати десь біля серденька, як такий талісман, який буде їх тримати і допомагати. Ну, це була тоді приблизна така моя ідея. Anna has a great idea of having the first lesson as a lesson of resources. Similar to like before the war, we used to have the first lesson as the lesson of peace. And maybe during this lesson of resources, she has this idea that the students could think about the resources they have, the future they want, the situation like where they are now, understanding their moment in which they are now, thinking about future and thinking about the concrete steps that they can take to make this future happen, and having kind of anchors that would connect the present and the future, and having those anchors and those resources and those concrete definite steps as their like saving stones, I don't know, like things that they could keep close to this heart. And when they think about like very certain, very definite things they can do to help others. And Anna mentioned some good, great strategies or great approaches they can take. Call your granny, go to church, help somebody, help your peer in the class or something like this, so that they can, the students can really understand both resources and both positive action. Yes. I could not have said it better.
The other thing, one of the things that along the lines of what Anna's talking about, and some children may have left their homes with little things with them. They don't have all the things that they used to have. Some people make a little treasure box or a treasure jar if there's some little item. And if they don't, let's say they love something that they had to leave behind, they could draw a picture of it and they could put it in the treasure box. So then they could take it out and look at it. It's like, resource, right? And be reminded of something in their life that has given them, joy, happiness, peace. And so as we know the way the brain works, you don't have to, let's say, actually be in that place of beauty to remember that place of beauty and experience that inside to calm ourselves. І, отже, ми розуміємо, що багато дітей, вони втратили домівку, і, можливо, вони не змогли усі свої ресурси взяти з собою. Можливо, кожен з них має якісь маленькі речі з дому, які їм допомагають і нагадують про хороше, але всіх ресурсів вони зараз не мають. Тому такою гарною порадою є мати малюнок, можливо, попросити дитину намалювати про щось, якийсь об'єкт, якийсь ресурс, який в них був, і покласти теж у цю коробку з тими маленькими речима, які вони змогли з собою взяти. І от дивлячись на цей малюнок, згадуючи про ці позитивні ресурси, дитина теж може повертатися до позитивного такого настрою, і це допоможе їм адаптуватися, навчатися далі, оскільки ми знаємо, що наш мозок, він сприймає інформацію також із образів, з малюнків, так, і вони теж пов'язують дитину із позитивними настроями, позитивною поведінкою. And Natasha, the other thing about this is that we don't know how mobile people are going to have to be. And if they have this thing that they create, they can take it with them. So they may not be able to take their home with them right now, but they can take this little treasure box with them that has all the ingredients of things that give them solace or happiness. Так, і от не кожен з нас може взяти з собою весь свій дім. Так, ми не є такими мобільними, щоб ми могли взяти свій дім і перевести в іншу локацію, але ми можемо взяти з собою маленькі речі, образи, спогади, які допоможуть нам і будуть нас підтримувати, і будуть допомагати нам думати про свій дім і про позитивні речі, які нам допомагають в житті, наші ресурси. And I noticed that there's a hand up, Natasha. І в нас є рука, ми бачимо, що Інна має запитання або коментар. Будь ласка, Інна. Доброго дня, дуже дякую черговий раз за те, що ви з нами. Якщо дозволите, то спершу коментар, а потім буде в кінці запитання для вашої точки зору, дуже важливо. Як науковець, моя наукова сторона розуміє, що Україна перебуває зараз в страшному експерименті. І ота моя наукова складова мого мислення вже згрупувала причини, чому такі масові паніки індивідуальні, чому така поведінка, чому старі техніки не працюють. Я буду частин зупинятися. Inna has a comment first and maybe then a question later. So her comment is the following. She says, as a scientist, she tries to understand the nature of this situation we all are now. She would call this an horrible experiment, and she says that she is trying to understand the reasons and the conditions that we experience right now. Фактично, зараз діє оте правило, що виведено із книги «Дилема інноватора» Клейтона Крістенсена «Змінюйся або помри». Хочемо чи не хочемо, тому ми змінюємо техніки на ходу, вклинюємо. Дуже дякую вам за ті ваші пропозиції, тому що вони нам дуже допомагають, ми їх вклинюємо. Дякую EdCamp, які переклали, вчора передали нам переслали всі ці техніки. Ми одразу її переслали я польській стороні, польським волонтерам, які вже теж, вони так зайняті, бідні, що тільки от лайкають і сердечко присилають, вони навіть коментар не мають часу написати. And Inna is saying that the situation we all are in now reminds her
approach or the strategy, the theory, innovator's dilemma, which says change or die. And she is thinking about how it is important now to be flexible and to apply the strategies in the new conditions and new situations. And she's really appreciative of the resources of sea learning. She says that in Ukrainian, these resources are amazing and they are sharing them broadly. And she says that the colleagues in Poland also received these resources and they just are so much thankful for having them, and probably will also translate them to Polish. I'm so grateful that she's doing the work that she's doing when she's facing so much in her life. And I'm going to say she's one of my gratitudes today. I'm grateful for her in terms of in the midst of this horrible storm, that she's continuing to help people. Ілейн говорить, що ми дуже вам вдячні, Інно, за те, що ви продовжуєте робити цю роботу і аналізувати те, що відбувається, тому що зараз дуже йде велика війна і дуже велика трагедія відбувається з українським народом, але ви знаходите сили продовжувати дослідження, аналізувати, думати про цю ситуацію. Дякую. Ми дійсно, я сьогодні тільки списала вже не один аркуш висновків того, на що нам треба далі звернути увагу, бо воно забудеться. Ці критерії, ці структури, що вже виводяться, зараз воно все бачиться. І воно дуже буде потрібно для того, щоб уникати того надалі. І це буде світовий досвід, як би це страшно не звучало. І розуміємо, що от вклинюючи навіть оці практики ваші, розуміємо, що цього треба було навчати те, що ви подаєте, цього треба було навчати з дитячого садочка. Це найбільша помилка, це найбільша втрата того. І перекладіть, будь ласка, я далі скажу. Inna is saying that she is analyzing a lot of the practices and strategies and how they can be applied under this extreme crisis situation. And she is saying that these practices should have been applied starting from the kindergarten. She understands now that like in very early education, they have to be applied. Yeah. You know, I can't agree more with her, because I think what's happening when she says, you know, the statement, change or die, we can't change that awful stuff that's happening around, but we can do something for ourselves. And when we can be in a better place, then we can reach out to our family. We can be more present for our children, for our elders, and also that we can continue the work that we're passionate about. Так, Ілейн каже, що вона абсолютно з вами згодна, Інна. І от ви згадали такий підхід, як змінися або помри, так? І в цьому плані Ілейн говорить, що от дуже часто ми не можемо змінити світ навколо нас, але ми можемо мінятися самі в кращий бік і підтримувати інших навколо нас, і таким чином докладати зусиль і додавати до тих зусиль, які роблять інші по відновленню миру і зміні цієї ситуації. You know, I'm thinking about some of the great thinkers of the world, you know, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Martin Luther King. I know there's many freedom fighters that I don't know their names in Ukraine. But I think all of them, there was something that comes to mind is that you can lock my body up, but you can't lock my mind, and that still will continue. And I think that's something that we know, not the mind, but the body, that we can be connected to bring us into a place where we can have the compassion and work for peace and all the things that are important to us as educators. Елейн згадує таких мислителів, як Махатма Ганді, Нельсон Мандела, Мартін Лютер Кінг, і всі вони говорили, що ви можете закувати моє тіло, але ви не можете закувати мій розум і моє мислення. І от дуже важливо поєднуватися за допомогою думок, обмінів думками, розмов і заради миру, і заради досягнення порозуміння між людьми, і допомоги, підтримки одне одному.
Власне, якраз коли на першій нашій зустрічі позавчора я поставила питання, бо то було те питання, яке звучало до мене з усіх сторін, щоб я написала пост, відео, рекомендації у соцмережах, як вгамувати панічну атаку людини в укритті, яка заражає цією атакою всіх інших. І в мене цей пост не писався. Я знаю, що робити як спеціаліст, а він у мене не писався. Ina has been approached by several people asking her to share best practices on how to approach, how to deal with a panic attack of a person in a shelter. I realize that some people face the difficulty having another person being under panic attack, and then also that impacted other people in the shelter, bomb shelter. And Ina decided to write a post about it with their advice and recommendation, but she couldn't find words and she couldn't find ideas for this post. Let me just say that this was what, 2 days ago, Mike, that you talked about. So that's something too that we can put the link in for that session, because I think you really did do a really nice job talking about how to deal with panic attacks. But it also makes me think that maybe we should jot down how to deal with a panic attack and have one of the translators translate into Ukrainian that we can have available for everybody, because I think panic attacks are going to be part of what's happening right now, and knowing how to deal with it is going to be really important. So maybe we can create that document. Так, і панічні атаки були однією з наших тем минулому вебінарів, і, можливо, ми навіть подумаємо про те, як зробити такий аркуш з порадами, як, що робити у випадку панічних атак, і ми перекладемо українською мовою. Супер, дякую. І дійсно, я вчора зрозуміла, що треба насамперед допомагати людям не реагувати на ті панічні атаки. Тобто кожному навчитися владати собою, і дякую цим методикам. І перше, що тепер от запитання такого характеру. В своїй практиці я багато років рекомендую людям, не знаючи ваших оцих технік, найперша порада була – це вмивання водою, холодною водою. Тобто там, де оця склянка води, я рекомендую кожному при найменших тривожних відчуттях підійти до умивальника, вмити обличчя кілька разів, шию з обох сторін, груди вмивати до того часу, поки не відчує людина полегшення. Чи такі ж самі, тобто чи можна це суміщати з оцим склянкою води, тобто вважати, що це одна і та сама методика. І чи є отакі рекомендації? Тобто, чи правильно я роблю багато років? Отже, Ina also realized that in these cases, when someone has a panic attack that influences others, it's important to know how to help those people who are not having panic attack at this moment to not react or not overreact to the situation and to help themselves. Yeah, and her question is the following. Actually, she recommended those people who have panic attack one practice to wash their face and neck with water and do it until it passes. So she is asking if this is do you think it's a good practice, because there was some practice shared about the glass of water. So if this washing with water, do you think is a good practice as well? I think it is a good practice. And I think what is happening then is that the person's attention is going into something, the water on the face, which is a sensory experience that actually can bring them into the present moment and could quiet their nervous system. Це дуже гарна практика. Елейн каже, що ця практика допомагає відвернути увагу людини на воду, яка торкається її обличчя, і таким чином цей сенсорний досвід, він переключає людину на трошки інші речі і заземляє її.
You know, I think the hard thing about a panic attack is a person has a sense that they're going to die, that they can't breathe. And, you know, and they can also have the sense that they're leaving their body. So it can be very scary for them to have that physical experience. Дуже часто під час панічних атак людина відчуває, що вона помирає, не може рухатися, дихати. І це може бути досить такий великий страх для людини. І дуже важкий досвід, який вони переживають. And that's why, you know, when Mike was talking about this a couple of days ago, why it doesn't help to say, just breathe, because they can't hear you, because they think they're going to die. And that's why the water on the face, drinking the water, even holding their hand and helping them walk can do something different that can start to tell the survival network in your brain that you're alive in this present moment. І отакі фрази, там, дихай, вони не допомагають, тому що людина не може дихати, вона тільки думає, все, про що вона думає, це те, що вона помирає. А от якщо вода торкається її обличчя, якщо випити склянку води, якщо взяти таку людину за руку і спробувати пройтися, то ці різні доторки і різні сенсорні досвіди, вони виводять людину з цього стану панічної атаки. And I want to add something to what Mike had said a couple of days ago, and that is, in my experience in working with lots of people with panic attacks, is it doesn't necessarily happen where it goes from 0 to this, that sometimes first the hands tighten, you feel a tightness in the body, and there's like almost a chain reaction, a series. And if people can start to notice the tension first and shake it out, then it doesn't develop into the panic attack. And so if you can help also the people that are let's say they're in the shelter together, understand that process, then if they notice a loved one beginning to get tense, they go, oh, let's shake it out like we've learned, because that actually I call it the intercepting of the hijacking of the nervous system at that point. Елейн має дуже великий досвід з людьми, які мають панічні атаки, і вона говорить, що панічна атака ніколи або майже ніколи не відбувається миттєво, не розвивається миттєво від 0 до там 100%. Це завжди такий ланцюговий процес, коли декілька кроків проходять, там спершу тіло починає, там руки починають німіти, тіло починає здригатися, німіти. І дуже важливо, щоб люди навколо теж навчилися розуміти такі ознаки і по можливості якби ловити їх, да, не давати їм розвиватися в інших людях, а спробувати, от коли бачать такі вже початкові стани панічної атаки, допомагати цим людям їх подолати. Знову ж таки, оцими вода, рухи, трошки так струсити з себе, так, цей стан. And there's a little different thing when we're talking about noticing the breath rather than saying, take a breath. So when you do that, sometimes, and the person like shakes it out or they're not as tense, you'll notice they'll take a deeper breath and they may start to shake a little bit and then go, oh, good, your body's releasing. And then you'd say, oh, did you notice that deeper breath? That's different than saying, take a breath. Does that make sense, Natasha, what I'm saying? Yeah. І досить часто ми можемо побачити такі перші ознаки панічної атаки, коли людина глибоко вдихає, так, і от починає вже так здригатися трохи, глибокий вдох, то замість того, щоб сказати дихай, можна сказати, що ой, я помічаю, що ти починаєш так важко дихати. Трохи переключити на те, що от ви побачили цей момент і дати людині зрозуміти, що вона теж от цей вдох робить уже такий глибокий, тобто щоб вона теж такий був саморозуміння, самоаналіз в цієї людини також. And sometimes for the people that are watching the panic attack that are around that person, if you can give them a little education about, you know, the person may think they're going to die, that's the mechanism of a panic attack. There's things that we can do to help so that because they can be afraid the person's going to die if the person says they think they're going to die. So I think if they can also see that these little strategies help, it gives the people around them the confidence that if let's say you're not there for some reason, that they are gaining some tools to help with those kinds of reactions. You're modeling it. І також гарним підходом є поширення знань про панічні атаки.
оскільки якщо люди в тому самому шелтері чи в приміщенні, де інша людина має такі перші ознаки панічної атаки, вони розуміють, що це таке, вони теж будуть більш впевнено почуватися і зможуть допомогти цій людині. Оскільки, якщо вони цього не знають і не розуміють, вони можуть думати, що дійсно людина зараз помре. А це просто панічна атака, яку потрібно допомогти цій людині подолати. You know, I'm happy that we're talking about this again, because sometimes we need to reinforce some of the things that really scare us when we see someone that we love having that kind of reaction. Елейн каже, що це дуже добре, що ми говоримо про ці речі, про панічні атаки, тому що інколи ми можемо дуже злякатися, коли ми від когось чуємо, що от я помираю, і якщо ми знаємо про підходи, це допоможе нам поратися з ними краще. Тому це дуже добре, що ми обговорюємо ці стратегії. And when they get back into that resilient zone, to really reinforce to them, it doesn't mean that they're weak. It means their body's having reaction because of the extraordinary events that are happening in Ukraine right now. Because you really want to reinforce that that's a biological reaction to extraordinary events. І дуже важливо цим людям пояснити, коли вони повернуться до зони стійкості, що це нормальна реакція, що в цьому немає нічого поганого чи соромного, якщо в людини є панічна атака, що це все нормально при таких ситуаціях, які українці переживають зараз. And Irina would like to add something. I saw that hand, Irina. Go ahead. And you know, you don't have to translate. Just go ahead and add. Okay. I prefer to say in English, but я хотіла сказати, як терапевт з опитом, я хотіла сказати, що нема такого одного методу, який буде работать для всех, да? То есть надо пытаться применять разные вещи. Нельзя сказать, что надо делать только это. I'm sorry for my Russian because it's much better than Ukrainian. So Irina's point is that there is no one universal way or strategy. You may try different ones and see what works. Yes. Thank you, Irina, for adding that. So does Ina have any other questions that she wants to add or comment before maybe we go to another question? Інна, у вас є ще запитання, чи ми можемо переходити до наступного? І якщо ви не проти, Інна каже, що в неї немає більш, я би хотіла Наталю запитати. Наталя, скажіть, будь ласка, ви дуже швидко перейшли до наступного. Чи ви ґрунтовну відповідь отримали, чи є щось, що ви хотіли б якусь інформацію доотримати? Так, дякую. We asked Natalia, just checked with her if she received the answer to her question, because we moved to the next question quickly. Добре, друзі. Так, дякую. Угу. Друзі, хто доєднався, якщо у вас є запитання, то дайте про це знати. Або я задам запитання з того банку, який ми вже маємо для наших терапевтів. Добре? Please ask your questions if you have them. If you don't, we will ask the questions that we already have. Так, ну, я не бачу зараз інших запитань, то якщо ви не проти, я можу задавати запитання з нашого умовного банку запитань, добре? Угу. Наразі ми отримуємо дуже багато подібних запитань, бо в Україні наразі склалась дуже важка ситуація, яка пов'язана з війною. Першим чином, наступним чином. Дуже багато хто в Україні має родинні зв'язки або дружні зв'язки з людьми, які проживають в Російській Федерації. І за такою жорстокою іронією долі, зазвичай це регіони, які мають такі зв'язки, це регіони, які наразі потерпають найбільше від російської агресії. Це Харківщина, це Чернігів, це Донецька область. Тобто ті
регіони, які мають спільний кордон з Російською Федерацією, і люди, які проживають в цих регіонах, дуже часто мали і мають, або мали, або мають родинні та дружні зв'язки з людьми, які знаходяться зараз там. І в чому полягає складність ситуації? Бо люди стикаються з тим, що вони не можуть дослухати, вони не можуть достучатись до людей, які знаходяться там, як у нас кажуть, за перебриком. Люди стикаються зі стіною. Навіть рідні люди, батьки, дідусі, друзі, сестри, брати, вони не слышать, не чують людей, які тут знаходяться. Вони кажуть про те, що все, що ти мені кажеш, неправда, це фейк, ми вас хочемо звільнити, мирне населення жодним чином не страждає, не просять не відправляти ні фото, нічого, кажуть про те, що це все не так, і ви маєте розуміти, що ми хочемо зробити для вас краще, і жодним чином достукатись до цих людей неможливо. Це є трагедією, по-перше, бо це зрада найрідніших людей, які для тебе багато років були найріднішими, і у вас були важливі тісні зв'язки. Це, по-перше, це зрада. А по-друге, люди не розуміють, як так, бо я зараз під бомбами, під градами, в надскладній ситуації, я кожен день можу померти, мене можуть вбити, а найрідніші люди кажуть, що це неможливо, ти не те бачиш. Тобто це дуже важка ситуація для дуже багатьох людей зараз в Україні. Як прийняти цю ситуацію, як з цим далі жити, як пояснити дітям про те, що твій дідусь або брат, або сестра, з ним зараз зовсім неправильні речі відбуваються, і ти маєш жити далі, жити якимось чином перебудувати свою самосвідомість. Як з цим бути? Чи можете ви допомогти? Дякую, Анна. So the question is connected to the following challenge. Right now, there is a situation when Russia bombs and destroys the cities of Ukraine, communities, and we have families that are torn apart. Part of the family lives in Russia and part of the family lives in Ukraine. And people who have relatives in Ukraine, family in Russia, people who have family and friends in Russia, most of such people live in the cities that are shelled the most right now. And those cities are basically located the closest to Russian border. They are shelled the most, and the majority of those people have family connections with Russian people. So it is very difficult for Ukrainians, for us to understand how their family members, their dear people that they love, are absolutely not receptive and not helping, and absolutely try to be absolutely deaf to what Ukrainians are telling them. So there are situations when Ukrainian family has a grandfather in Russia, or has a brother, or aunt, or like really close relatives, and they try to tell them about what's going on in Ukraine, and all they hear is, it's not true, we don't want to hear this, or sometimes they don't even respond to messages or phone calls. So there are two issues about that. Ukrainians feel betrayed by dearest people, and Ukrainians feel no trust. Like they're not trusted. What they say is perceived as a lie by their dearest people in Russia. So the question is how to explain that to children, to people, that yes, your dear ones, your family lives in Russia, but they don't want or don't feel like supporting us. And we need to move on and survive and live with this. And also how to accept this horrible truth, how to actually live with this. Oh, I wish I had a magic solution. I don't. And I want to say that these are some of the hardest questions because they're wounds of our heart
almost wounds of our soul. Лейн каже, що вона би дуже хотіла мати якусь таку конкретну відповідь на це запитання або магічну паличку, яка помогла би його вирішити. Але, на жаль, це таке одне з найбільш важких запитань, оскільки це запитання про глибоку рану в нашому серці і душі. And I'm going to ask one of our team members, Irina. I know that this is a situation that you are living through right now as well. And you have a lived experience that I certainly don't have, that if you'd like to share some of your thoughts, and maybe our other team members can, and also our other people that are here might want to share how they've come to terms with this, if they have come to terms with it. Ілейн попросить Ірину поділитися своїм досвідом, оскільки він дуже релевантний до її ситуації, і, можливо, інші присутні тут теж могли би поділитися, якщо їм є що сказати. Ірино, якщо ви не проти, я доповню, бо люди питають, чи можна достукатись до тих людей, які колись були рідними та друзями, чи можна до них достукатись, бо ми розуміємо, якщо дуже багато людей вийдуть на вулиці і скажуть про свою позицію, то жодна влада не зможе нічого зробити і війна буде зупинена. Принаймні для цього будуть більш дієві кроки. Additional part of this question, Anna just added one more part to it. Is there a way to reach out to those Russian relatives and friends? Is there a way to persuade them and to make them believe us and to stand up for Ukraine and start some protests, start some active voicing? Okay. Yeah. Go ahead, Irina, and then of course we'll add to it, but would you want to? I don't want to put you on the spot either. Yeah. Thanks God, I don't have relatives in Russia, but I have very close friends who are like relatives of some Ukrainians. They don't believe what's going on. They don't accept it. And for me, it's easier. I just block them on my Facebook and I don't communicate. But when it's relatives, it's much, much harder, right? So I don't think the propaganda in Russia is so strong. So we cannot to go to their heads, but what can we do is just send them facts, and maybe not Ukrainian news, but BBC, CNN, and they all translate it in Russian, right? So they can see it. Also, I would recommend... Why don't you pause for a second and say in Ukrainian now? Sorry. Yeah. Sorry. Go ahead. Отже, Ірина каже, що в неї, на щастя, немає зараз родичів у Росії, але в неї є друзі і родичі у США, які інколи підтримують позицію російської пропаганди. І каже, що якщо вона може заблокувати тих друзів, то сім'ю заблокувати набагато важче і неможливо. На Фейсбуку, наприклад. Тому її порада – це надсилати факти, надсилати новини, BBC, CNN, якісь такі фактичні речі їм надсилати і, можливо, сподіватися на те, що вони почують. And as for communicating with them, I would rather talk about your feelings, about how difficult, about just very personal stuff. Not about much about the war, because I think you will not be able to convince them right now. They are so brainwashed. І також Ірина радить говорити з ними про почуття, не про якісь події, військові дії, оскільки вони не готові це чути, вони не чують, а про те, що ви переживаєте, про ваші переживання, відчуття. And what's going on with you personally, not the whole country. Тобто все, що відбувається у вас на душі, все, що ви особисто відчуваєте, а не оті події, які навколо вас, тому що в них настільки промитий мозок, що вони цього не чують про військові дії, політику і так далі. I want to add something, and even though this is similar, it's not exactly like this, but in the United States over the last 4 years, we've had a lot of divisiveness in families that we've never seen before, where people that would come together for, let's say, Christmas gatherings, we would maybe have different political views, but we still could be together in the love of each other as family members.
За останні 4 роки Елейн каже, що це не то саме, звичайно, що переживає Україна зараз, але за останні 4 роки у США склалася така ситуація, коли у сім'ях відбувається розкол дуже часто в думках, в позиціях з приводу політичних і соціальних питань. І дуже часто буває таке, що там і за навіть різдвяною вечерею люди можуть не погоджуватися і дебатувати одне з одним. Але важливим є те, що вони все-таки збираються разом і намагаються почути одне одного. And this is also played out with COVID-19. Some people saying you have to wear a mask, other people saying we don't need a mask. And really, splitting families apart, whether people even believe that COVID-19 exists in the United States. I don't know if that happened in Ukraine as well. Однією з тем таких розколів є тема ковіду, коли в сім'ї один хтось каже, що треба носити маску, а інший каже, що не треба носити маску. І оце теж викликало такі дебати в родинах, коли люди сварилися між собою, будучи найближчими людьми. I can say this has happened in my own family, and it has caused me great heartache. І це відбувалося і в родині Елейн також. Вона каже, що це дуже її засмучувало. And I can say, agreeing with Irina, that all my talking and all my facts, trying to convince those particular persons, it was like my words were just flying into the air. It didn't land on them. They were so fixed in their perspective. Як каже Ірина, от дуже багато з фактів, які Елейн намагалася донести до своїх родичів з цього приводу, вони просто не слухали ці факти, відкидали, і це було, як то кажуть, горохом об стіну. Вони просто її не чули. And so this is where I think it comes to like a personal decision for each of us, is that can we, with what we believe, still have those people in our life? For some of us, it may be, this is like a deal breaker. I have to just not have that person. Like Irina said, they're blocked on Facebook. I'll never see that. But I think it's also harder. In my situation, it was a very close family member. And I could not do that with this person because of my connection to them. And so I chose to not talk about those things. And instead, I talked about things that we had in common, that we both loved, that we could still connect on, because I didn't want to lose this person in my life. And I can't say that it's easy. It's not easy now. And it has caused more friction between us. But that's what I've chosen. And I think that each individual is going to have to choose how they're going to deal with close people to them when this rift has happened. І Елейн говорить, що інколи нам дуже потрібно прийняти рішення, чи готові ми далі спілкуватися з тою людиною. І каже, що от інколи вона деяких людей була змушена викреслити зі свого життя за якусь позицію. Так? Є ті люди, які не чули, не погоджувалися, були агресивними. Але були такі люди, які її дуже-дуже близькі родичі, яких вона не змогла викреслити з життя, заблокувати на Фейсбуку чи зробити щось таке. І який вихід вона для себе знайшла, от, наприклад, з людиною, яка є дуже близькою її, дуже близьким її родичем, вона з тою людиною намагалася не говорити про предмети, які їх розрізняли, тобто предмети такого розбрату, а говорила з тою людиною про ті речі, які в них спільні, про їхні спільні якісь спогади з дитинства, про те, що їм обом дороге. І от таким чином намагалася все-таки тримати зв'язок з тою людиною і цей емоційний зв'язок для того, щоб все-таки до неї достукатися. I think the other part of that is I can't say that I haven't been angry, because there is an anger saying, can't you understand? This is about in my democracy. This is about what I believe that is so important for us in terms of individual liberty and freedom. And yet it doesn't matter what I say. So then again, there are maybe situations where you have to say, I have to let that person go. And I just can only say that the residue for all of us then is the heartache and the sorrow of knowing the worth of that person and losing them in our life.
І Елейн говорить, що було би неправдою, якби вона сказала, що не відчувала лють. Вона відчувала лють і злість, це на те, що людина не бачить її позицію, не погоджується, тому що для неї було дуже важливими ці принципи демократії, принципи індивідуальних свобод, які вона має. І вона говорить, що це дуже-дуже боляче розривати зв'язок з близькою людиною. І розрив зв'язку, він викликає дуже велику печаль, смуток в нашому серці. Але інколи і такий вибір потрібно зробити. I'm just going to ask Anna if this anything like what I'm saying is making sense, that whether she could see this could apply in Ukraine or not. Анно, чи мають це все, що ми говоримо, сенс для вас? Чи ви отримуєте якусь відповідь? Так, дуже дякую. Це не тільки моє запитання, це запитання, яке ми отримували на свої сторінки. То це не тільки моє запитання, це запитання дуже багатьох людей. І я думаю, ми про це напишемо для того, щоб люди подивились. І єдине, що я хотіла уточнити, бо це таки у мене були думки про те, що, по-перше, війна, вона якось полотни не дуже про війну. А тому я розумію, що це дуже все непросто. І викреслити, і витрачати ресурс на те, щоб достукатись. Ось зараз, коли я слухала вас, мені здавалося, що зараз, під час війни, потрібно закрити для себе це питання і не намагатись далі витрачати на це ресурс, якщо за майже 3 тижні людина тебе не почула. То, скоріш за все, вона не почує тебе і найближчим часом. Принаймні до того, як Україна не переможе і Російська Федерація не визнає свою поразку і у людей не відкриються очі. Чи це найпростіший шлях для людей, бо дуже багато ресурсу у багатьох уходить саме на те, для того, щоб достукати. Чи люди мають подумати про себе, зберегти себе, чи варто все ж таки благати про те, що ви ходьте на вулиці і допомагаєте? При цьому розуміючи, що ти витрачаєш частинку свого серця на це. Anna is saying that this is really helpful to hear to listen to all of your advice, and this question was the question of many participants, and she probably will even write a post about it or some notice about the answers to this question. She listening to us, she also got another idea, maybe the third way out of the situation. Since it takes such a big effort from a person to either break all connections with that Russian relative, let's say, or try to persuade them. And Ukrainians don't really have so much resource right now, emotional and so much energy to do that. So she thinks that maybe it's okay, it would be another way out to just put on hold this relationship for now, and then get back to this relationship after Ukraine wins the war. And after Putin falls, and after they understand what Russia is in fact. So maybe, do you think that such option is a good option? Oh my goodness, of course. I mean, Anna has shown us her wisdom over and over the last few weeks. So yes, and I think that also lends to all the great thinkers of the world, the great spiritual leaders. Jesus, Buddha, different faith communities, that it's that pause, and also the compassion for ourselves that spills over to compassion for others. But I think that compassion for self right now, knowing that the resources inside can be limited, that is what we're called to do. And I would trust that in each person. Trust what you can and cannot do right now. Елейн говорить, що це дуже велика мудрість, і вдячна вам, Анну, за цей вихід, за те, що ви озвучили це. І вона говорить, що дійсно це такий непростий вибір, як в цій ситуації діяти.
І потрібно мати дуже багато співчуття і до себе, і до інших. І оцей вихід, який ви запропонували, він дуже солідарний із багатьма мислителями, із тим, що проповідував Ісус Христос, і Будда, і з усіма релігіями світу. Це співчуття, розуміння, і вона говорить, що дійсно ті вибори, які ми робимо, ми повинні слухати себе перш за все, чи ми зараз в тому ресурсі, щоб зробити цей певний конкретний вибір, чи ми в тому ресурсі, щоб боротися, сперечатися, чи ми дійсно можемо поставити на паузу ці стосунки і продовжити їх після війни, після перемоги. Mike, did you have your hand up? I saw. Yes. I have a very simple comparison, and my brain works in very simple ways. But as you talked about that, Elaine, I thought just simply what we do here on Zoom when we start to get glitchy and our internet is unstable because it doesn't have as much bandwidth. Yeah. So in those times, we pause. We turn off our video, right? We put something on pause in order to do what we need, and then we turn it on later as the bandwidth catches up. Майкл каже, що його мозок і уява працюють з дуже такими простими аналогіями часто. І в нього народилася така аналогія до цієї ситуації зараз. Як от ми, наприклад, працюємо в Zoom, і інколи наш зв'язок поганий, і починає, так, знаєте, як заїкатись трошки зв'язок і зникати. І що ми робимо в такій ситуації? Ми вимикаємо відео, ми робимо таку невеличку паузу, так, і чекаємо, поки інтернет відновиться, і далі повертаємося до нормальної роботи. От він каже, що ця ситуація йому нагадує таку просту аналогію. I think the only difference is that when I mute my video, I don't have that residue of sadness and loss. And that's where I think the skills can help manage that as much as possible. Але єдиною такою кардинальною відмінністю є те, що коли ми вимикаємо відео, ми не відчуваємо втрати, не відчуваємо болю чи жалю. Це така єдина відмінність цієї ситуації. And I just want to end with a story for all of us. I'm reminded of Anna's wise thing about the pause and what sometimes happens afterwards. When I was in India in 2019, when I met everyone from Ukraine, that was a delegation there, His Holiness the Dalai Lama was at the conference. And so it was the very first day, and he was very frail, and he was walking up to where he was sitting, and he had the monks that were young helping him to the stage. I'll say that much, because there's more to the story. Елейн згадала історію, яка трошки нагадує їй про цю паузу в стосунках. Вона каже, у 2019-му відвідувала Індію, де вона, до речі, познайомилася з делегацією з України. І там був також Далай-лама, і монахи допомагали йому пересуватися по цій території, де була її делегація. I was sitting in the second row, and there was a man in front of me in the first row. And all of a sudden, His Holiness sees this man, and I don't know what was happening, but he was talking to his aides. And so he made them take him down the stairs. And I mean, this is not an easy thing for him to do. And he came to the man, and he went to the man, and he started touching the man's face. And the man, then they embrace. And I was behind them. So I'm watching this, and I don't know what's happening, but I start to cry just noticing this exchange between the two men. І Елейн сиділа у другому ряду, а в першому сидів чоловік перед нею. І в якийсь момент Далай-лама, він побачив цього чоловіка, подивився на нього, що сказав своїм помічникам. Помічники допомогли йому спуститися зі сцени до цього чоловіка. Він почав його щупати, його лице, так, і потім вони обнялися. І для Елейн це виглядало дуже так натхненно, як ці дві людини, от вони якийсь такий в них був духовний зв'язок, і вони обнялися. So I met the man later, and I heard the story. And the man's name is Richard Moore. He's from Northern Ireland. And when he was a small boy, during the conflict, the Civil War in Northern Ireland, he was shot by a British soldier, and he lost his eyesight.
І пізніше Елейн зустрілася з цим чоловіком, і він розказав їй історію. Він з Північної Ірландії, і під час війни його підстрелив британський солдат, і він втратив зір. So many years later, just like what Anna has suggested, Richard Moore met the man, the soldier who had blinded him. І через багато років оцей чоловік, який осліп внаслідок вистрілу, його звати Річард Мур, він зустрівся з тим солдатом, який його осліпив. They became friends and they became collaborators in talking to the world, not only Northern Ireland, about how when we have these conflicts that we're talking about, how it's possible with compassionate hearts, how we can come together to create a new world. And also, most importantly, we're talking about healing, forgiveness, and how we go forward in the world. So that's what I want to leave today with, this amazing story of Richard Moore. I'll have to look up the soldier's name. I can't remember. But the story of Richard Moore. І вони стали друзями. Вони почали поєднувати свої зусилля і говорити зі спільнотами про жахіття війни, про важливість миру, дружби, порозуміння і співчуття, пробачення. Елейн каже, що вона, на жаль, не пам'ятає імені того солдата, але от Річард Мур, це був цією людиною з Північної Ірландії, і вони ділилися цим досвідом не тільки щодо цієї ситуації в Британії, Північна Ірландія, але і відносно всього світу намагалися говорити про це. От вона згадала цю історію. The soldier's name is Charles Innes. I just looked it up. Charles Innes and Richard Moore. І от вона зараз подивилася в інтернеті. Чарльз Інніс – це ім'я солдата, і Річард Мур – це ім'я тої людини, яку він осліпив під час війни. And so with that, I see that our time has gone over. I want to, again, our entire TRI team would like to thank you all for being present with us. And you are in our hearts, you're in our thoughts, our minds, our prayers. And then we will see you tomorrow morning. Ми дуже вдячні всім вам за те, що ви сьогодні з нами. На жаль, наш час вичерпано. Your time is the evening. I'm sorry. Ми побачимося завтра з вами увечері, і наші всі думки, всі молитви з вами зараз. Yeah. Дякую дуже. Дійсно важкі запитання, дійсно непрості відповіді, які ми отримуємо. І про що я думала? Я для себе зробила ось такий висновок. Якщо кожен та кожна з нас буде мати відкриті очі, відкрите серце, то жодна війна, жодна ненависть в цьому світі не буде мати сенсу, бо ми будемо бачити світ таким, як він є, і аналізуючи і критично осмислюючи все, що відбувається навколо нас, люди зможуть подолати будь-яку диктатуру, будь-яку пропаганду і бачити ситуацію такою, як вона є. Дякую дуже, і українці, як ніхто, зараз розуміють цінність і критичного мислення, і демократії, і відкритого підходу, і відкритого світу. І ми дякуємо, що ви з нами, бо ми розуміємо, що ці цінності, вони нас дуже поєднують. So do you want to translate what she just said? Absolutely. Anna just said that, I'm just so inspired. Anna just said that with open eyes and open hearts, if we have open minds and open hearts, no war has any chances, and hate has no chances. Yeah. And with critical thinking, we can overcome all propaganda and all hate and all war. And we just need to unite and help each other and educate each other on these matters. So thank you all so much. Thank you. Really expressing happy gratitude. Thank you. Thank you. Thank you all.
Дякуємо дуже. До зустрічі. Так, And Natasha, thank you so much for translating today. Thank you.